зібрання, я попрошу дітей вийти наперед, ми помолимося, вони підуть на недільну школу, і хай Господь благословить це зібрання, молимося. Слава Тобі, Ісус. Щиро дякуємо Тобі, Господь, що милість Твоя обновилася сьогодні над нами у цей ранок. Ти дарував нам життя, здоров'я, даєш сили. Дозволив нам приїхати сюди, на це місце. Ми дякуємо Тобі, Господь, що по милості Твоїй ми ще не щезли з Твоєї землі. Ми дякуємо Тобі за Твої благословіння, які Ти посилаєш для нас. Слава Тобі за хліб, який ми маємо, Боже, для нашого тіла і до хліба. Дякуємо Тобі. Також дякуємо Тобі за хліб небесний. Боже, дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти посилаєш для нас. Господі, віримо, що Твоя присутність є на цьому місці. Дух Святий, ми просимо Твого благословення, благослови це зібрання во ім'я Ісуса Христа. Благослови братів, які будуть говорити Твоє Слово, благослови хор, благослови від найменшого до найстаршого, благослови дітей у школах, вчителів благослови. Дух Святий, ми просимо, нехай Твоя присутність, Боже, наповняє наші серця, і ми радуємося спасінням. Боже, дай це слово, яке сьогодні необхідне для нас, Господь. А наші серця нехай будуть відкритими. Тих, хто хворіє, страждає, Боже, благослови. Помилуй, Дух Святий, помилуй, Господь. А ми всю славу воздаємо Тобі, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу повіки. Амінь. Yeah.
Слава нашему Богу. Знаете, псалом заспіваний, я би сказав, на мою тему, яку я хочу говорити. Перше місце, яке я буду читати, записано послання апостола Павла до Римлянам, 8 глава, читаю один вірш, 28 вірш. Притом знаєм, що люблячим Бога і призваним по Його ізволенню, все содействує ко благу. Друге місце читаю послання апостола Павла до Філіппійців, перше послання Фесалоникійцям, перше послання, читаю з 15-го вірша і далі. Смотрите, чтобы кто кому не воздавал злом за зло, но всегда ищите добра и друг другу, и всем. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе. Сідайте, будь ласка. Слава нашему Богу за сьогоднішній день, що Бог освітив нас лучами сонця свого. Милость Його обновилась для нас це утро. І ми можемо воздати благодарність або по-українськи подяку нашому Господу. Ви знаєте, подяки є різні. У 18 главі написано в Євангелії від Луки, там є, я не буду читати, я так своїми словами скажу, що два люди зайшли в храм помолитися. Один фарисей, а другий митар. І ви знаєте, він каже, що я благодарю. Я хочу обратити внимання, він каже, я благодарю тебе, Отче, що я не такий, як прочі люди. Така благодарність нашому Господу не дуже вдячна. Вона, Бог її не дуже приймає, таку благодарність, коли чоловік молиться і каже, Боже, я благодарен тобі, я благодарю тебе, що я не такий, як прочі люди. Таких, як я, можна сказати, мало, правда? І показує рядом стоящого чоловіка, і він каже, і такий, як цей митар. І він там перечисляє все, що він робив. Все він перечисляє, що він робив. Ну, знаєте, Ісус Христос обратив внимання, він не сказав, що він недобре робив, правда? Він не сказав, але він обратив внимання більше на митаря, чим на того фарисея. І каже, говорю вам, що цей митар, він вийшов із храму більш оправданим. Бог його почув молитву. Чого він почув молитву? Бог того митаря почув молитву, він каже, Господи, я недостойний. Я недостойний підняти очі твої і молитися до тебе. Я є недостойний, я є чоловік грішний. І ви знаєте, до нашого Господа чоловік не може прийти своєю силою, своїм розумінням, своїм мишленням або своїми ділами, якими би він не робив. Він не може прийти до Господа сам. Написано, кого привлече Господь. Знаєте, Ісус Христос часто віддавав подяку Господу, або благодарення Богу. Знаєте, коли він прийшов, написано у Євангелії від Іоанна в 11 главі, коли він прийшов до гроба Лазаря, і написано, каже Ісус, що благодарю тебе, Боже. Благодарю тебе, Боже, що ти завжди чуєш мене, ти сьогодні чуєш мене, що ти, там він каже, благодарю тебе, що ти почув мене сьогодні. Я каже, знаю, що ти завжди чуєш мене, завжди ти мене чуєш.
Ну, я, кажу, сказав це для чого? Для народа. Я сказав це для народа, щоб люди знали, що ти післав мене. Слава нашому Богу. Він є наш добрий Бог. Він є Бог, який хоче чути наші молитви. Читаю послання апостола Павла від римлянам. І хочу обратити внимання ваше на то. Апостол Павел майже у всіх посланнях я прослідив, у нього є благодарність до Господа. У нього є подяка для Господа за всі його дійства, які він робив. Він даже благодарив Бога. Написано, ви знаєте, коли написано, що Павел і Сила були заключені в колодах, вони прославляли, вони благодарили, правда? Вони дякували Господу. Вони дякували Господу, бо вони знали, Павел знав точно, що Господь управляє його життям. Господь його призвав, його поставив на служення, і він точно знав, що все содействує ко благу. Знаєте, коли написано, коли він був у Афінах, і коли там каже, чекав братів, то він возмутився духом за того Бога, якого вони, про якого було написано, вони не знали його, він проповідував. Ви знаєте, я подивився по-українськи, і там написано «кипів духом». Знаєте, що то кипі? Я удивився, возмутився духом, він каже, кипів духом. Він прославляв свого Господа. У посланні до римлянам у 6 главі він пише такі слова. Читаю з 17-го вірша. Послання до римлянам, 6 глава, 17 вірш. Благодарение Богу, что вы был прежде рабами греха, от сего сердца стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности. Говорю по рассуждению человеческому ради немощи плоти вашей, как предавали вы члены ваши в рабы нечистоте и беззаконию на дела беззакония, так ныне представьте члены ваши в рабы праведности на дела святые. Ибо когда вы были рабами греха, тогда были свободны от чего? От праведности. Ви знаєте, кожен чоловік хоче бути свободним, правда? Но свободним бути без Господа чоловік не може. Він не може. І ви знаєте, та свобода, яку люди сьогодні хочуть мати без Господа, вона наоборот є не свобода, але вони є рабами гріха. Рабами своєї плоті. Вони не є свободними. Но раб Ісуса Христа, він є свободний. Знаєте, в чому він свободний? Він свободний від гріха. Він прославляє свого Господа. Знаєте, в Ізраїлі раніше, коли були раби, і були такі раби, був час, коли хазяїн, коли раб прийшов в той час, він міг, не міг, а мусив відпустити раба. І були такі раби, що вони казали, що вони не хочуть. Вони не чувствували у того хазяїна, вони не чувствували себе рабами, але вони чувствували себе свободними, бо той хазяїн, він хорошо до нього відносився. І там була ця процедура, я не буду то говорити, що там було далі, але він хотів добровольно бути рабом того хазяїна, якого він знаходився. І ви знаєте, дуже хороше діло, коли ми хочемо бути рабами Ісуса Христа. Ми його роботники, роботники на ниві Господнів, нашого Господа Ісуса Христа. І ми є свободні від усього, правда? Нас
освободив не хазяїн, якого робив той раб, но нас освободив Ісус Христос кров'ю своєю, яку Він пролив на Голгофському кресті. Слава Йому! І ми сьогодні добровольно, непринужденно, но ми сьогодні хочемо прославити свого святого, свого Ісуса, свого Бога. І хочемо віддати всього себе, і душу, і тіло, і дух для служення своєму Господу. Бо ми є добровольні раби Ісуса Христа. Хоча Ісус Христос каже учням, що я не називаю вже вас рабами, бо раб каже, не знає, що робить господин його, но я називаю вас синами, я називаю вас дочками своїми. Слава Ісусу Христу! Бути дочкою або сином, або рабом Ісуса Христа, то є дуже приємно. Слава нашому Богу! Я би хотів, щоб всі ми то все розуміли, що ми хочемо бути рабами Господа нашого Ісуса Христа. І за то все Його, що ми є раби Його, що ми є діти Його, благодарити, прославляти Його, величати Його, як хор співав, бо Він є достойний. Слава Йому! Послання апостола Павла до Колосян, я читаю з першої голови, читаю із 12-го вірша такі слова. Навіть з 10-го, щоб так понятно нам стало. Апостол Павел приветствує Колосянську церкву, благодарить Бога за віру і за їхню любов, і каже такі слова, 10-й вірш. Щоб поступали достойно Бога во всьому, угождає Йому, принося плод во всяком ділі благом, возрастає в познанні Бога, укріпляє всякою силою, помогуществу слави Його во всяком терпенні і великодушії з радостю. Чому ми це робили? Главний вірш, за яким я йшов. Благодаря Бога і Отця, призвавшого нас к участию наследії святих во святе. Слава нашому Богу! Він нас призвав. Він хоче, щоб ми були учасниками святих во святе, в тому наследії, яке вони мають. І далі каже так. Ізбавившого нас від власті тьми і уведшого в царство возлюбленого сина, котором мы имеем искупление крови Его и прощение грехов, который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари. Ибо им создано все, что на небесах, что на земле, видимое и невидимое, престол ли, господство ли, начальство ли, власть ли, все им и для Него. Ми так розуміємо, правда? Все, що ми бачимо кругом себе, то все зробила рука Господня. Всього Создатель, ми розуміємо, що всього Создатель є Бог. Всьої природи, всьої Вселенної, якої ми навіть не бачимо, но вінцом творення Господнього є чоловік. І від чоловіка, хоча написано, що Бога славить все. Небеса прославляють Господа, земля прославляє Господа. У псалмі одному, я точно не знаю, в якому написано, написано так, море, води, гори, долини, все тебе прославляє. Слава Ісусу Христу, тим більше той чоловік, якого Господь создав для слави своєї, Він хоче від нього слави. І дуже добре, коли та слава є непринужденна, коли та слава, вона відходить із серця, від душі, від духа, приходить та слава нашому Господу. Чого? Бо ми любимо Його. Він є наш Творець, Він є наш Батько. Слава Йому! І далі каже так. Он є прежде всього, і все їм стоїть.
І Он є глава тіла церкви, Он початок первенець з мертвих, дабы иметь Ему во всем первенство. Слава нашему Господу! Він є глава церкви. Вы знаете, для церкви Иисус Христос свій час оставив небо. Для церкви Він оставив небо, зійшов на цю землю. Недавно ми празднували Рождество Ісуса Христа. Дуже було сказано багато за Ісуса Христа. І там, заодно в другій главі, там пише, що Симеон був чоловік, який розумів, що то не той младенець. Він розумів, то не той младенець, який родився від жінки. То є Всевишній Бог. То є Творець Вселенної. То є той, котрий создав його. То є той, від котрого він почув слово, що не побачиш смерті, поки не побачиш його. І він каже, написано, взяв на руки його, благословив його, благословив того младенця, того Ісуса, і каже, сьогодні відпускаєш раба твого, владика, з миром, по слову твоєму, якоє ти сказав мені, по тому слову, сьогодні ти відпускаєш мене з миром, чого? Бачили очі мої, спасіння твоє, якоє ти приготовив перед лицем всіх народів, світ к просвіщенню язичників і славу народа твого Ізраїля. Весь народ дивився тому, що він говорив, він знав, він бачив то будучнє, то все, для чого Ісус Христос родився на цю землю, світ к просвіщенню язичників, із котрих і ми сьогодні на цьому місці, і ми, подобно Симеону, прославляємо його, величаємо його, йому воздаємо славу, бо він її достоїн. І друге місце читаю, а по перше послання апостола Павла до Тимофеїв, теж читаю із першої глави, де апостол Павел говорить і до Тимофея такі слова. Читаю з 12-го вірша, з 11-го. «По славному благовестію блаженного Бога, которое мне уверено». То є служення, я не буду то все говорити, служення, яке Господь дав апостолові Павлові, і він каже, «Благодарю, дякую, то є, давшого мне силу Христа Ісуса, Господа нашого, что Он призвал меня верным, определил на служение». Апостол Павел благодарив Бога, что Господь дав йому каже, меня, то есть дав йому то верным, признав його, определив на служение, меня, который прежде был хулитель, гонитель, обидчик, но помилован потому, что так поступал в неверии. Благодать же Господа нашего Иисуса Христа открылась во мне обильно с верою и любовью во Христе Иисусе. Верно и всякого принятия достойно слово, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, из которых я первый. Признає, він каже, що він був такий, але він помилований Господом. І Господь, він дякує Господу, що Господь увірив йому, то є довірив йому то служення, на яке він його поставив. І далі так, каже так. Ну, для того я і помилован, щоб Ісус Христос во мені першим показав все долготерпіння і примір тим, які будуть вірувати в нього, к жизни вечной. И він тут воспевает славу Иисусу Христу. Він каже такі слова. Царю же веков, нетленному, невидимому,
єдиному, премудрому Богу честь і слава вовеки. Амінь. Тому слава, каже, що він його царю живеков, нетленному, невидимому, єдиному, премудрому Богу. Ібо написано, Йоанн каже, що в началі було слово, слово було у Бога, і слово було Бог. І нічого не начало быть, що б начало быть, то є через Господа нашого Ісуса Христа. І далі каже Павел такі слова, дає напутствие Тимофею і каже так. Преподаю тебе, син мой Тимофей, сообразно з бывшими о тебе пророчествами такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин, имея веру и добрую совесть, которую некоторые отвергну, потерпели корабле крушение в вере. Він преподає йому, то і я буду на кінець читаючи Откровення, і ми будемо молитися. Откровення, 11 глава, читаю. Откровення, 11 глава, читаю з 15-го вірша. І седьмой ангел вострубил, и раздались на небе громкие голоса, говорящие, «Царство мира соделалось царством Господа нашего Иисуса Христа, Христа Его, и будет царствовать во веки веков. И 24 старца, сидящие пред Богом на престолах своих, пали на лица свои и поклонились Богу, говоря, «Благодарим тебя, старцы, 24 старцы, пали на лица свои и каже, благодарим тебя, тебя, Господи Боже Вседержитель, который еси, и был, и грядешь, что ты приял силу твою великую и воцарился. Слава нашему Богу, якщо там на небе прославляють Господа, воздають йому благодарність. І ми повинні воздавати благодарність нашому Господу, що б нас не зустрічало на цій, як каже, якщо Давид каже, якщо пойду і долиною тіні смертної, то не убоюся зла. Чого? Бо ти со мною, твій жест і твій посох, вони успокаивать меня, любящим Бога и призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Аминь. Молимся. Управляем себе дай Бог.
прославляю Тебе, Адонай, Цар Небесний. Ти простив і сказав, що дитя Твоє небесним спокоєм наповнило серце від свідомості того, що Бог береже. Небесним спокоєм нашому Богові. Читаю місце Слова Божого, де записано Євангелії Матвія, 3 глава, 2 перших віршики. Тим ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Займіть ваші місця. Сьогодні у нас такий трошки день скорочений, будуть дві проповіді. І ми будемо мати ще нас, браття, відносно похоронної допомоги. Вони трошки будуть мати, деякі мають новості, скажуть і дадуть звіт. І от таке буде у нас сьогодні служіння. Ну, в даний час ми ще ставимо своє таке слухання на Слово Боже. Брат Антон переді мною вже говорив Слово Боже і нас спонукував для того, щоб ми вникали в Слово Боже, щоб ми дякували Господу, що ми є діти Божі, спасені нашим Господом Ісусом Христом. І це є важливо для кожного із нас, щоб ми пам'ятали, що ми є діти Божі. Не тільки в домі молитви, але де ми ходимо, живемо, щоб на нас читали цю п'яту Євангелії. Тому то хай Бог на цьому благословить. Я зачитав місце Слова Божого, де Іван Хреститель проповідував в пустині юдейській. Вчора, я думаю, що багато із нас знає, що було таке свято, свято водного хрещення, де народ Божий згадував той момент, де Ісус Христос приймав святе водне хрещення в річці Йордані. Ви знаєте, коли я був в Єрусалимі, я вже нагадував, що в Ізраїлі і бачив ту річку Йордань, вона така, буде завширшки звідсиво, як до стіни, вузенька така, така каламутна вода в ній, зарощена корчами лозів. І я стояв на тому березі, з нашої сторони, де ми стояли, було багато людей, з тамтої сторони, друга сторона, теж багато людей. Таке місце трошки, чуть-чуть нема так зарослів. І люди приймали там хрещення. Я так стояв і собі згадав той момент, де Син Божий приймав хрещення. Я дивився на ту воду і думаю: Господи, невже не було кращої річки, чистішої води, щоб приймати хрещення
Но Син Божий там приймав хрещення, брати і сестри. І згадуючи ці моменти, моменти хрещення, я згадую момент свого хрещення. Я би хотів, щоб кожен із нас міг згадати день той, коли ми вступали в завіт з Господом через святе водне хрещення. Ми складали обітницю Богові служити в чистій і добрій совісті. Я би хотів, щоб ми провірили своє життя, як воно пройшло по сьогоднішній день, чи нарушували ми обітниці Господні, чи справді ми виконали Божі обітниці по сьогоднішній день. Коли апостоли ходили по землі, є написано Слово Боже, каже, що вони кажуть, що ті люди були з нами, але вони нашими ніколи не були. Були люди, які ходили з апостолами, які слухали Слово Боже, які чули вістку про спасіння, можливо, молилися і, можливо, надто довго молились, але не були дітьми Божими. Каже, вони ніколи не були нашими. Вони ходили з нами, але нашими не були. Свого часу Пилип іде з Єрусалиму в Кесарію на свою батьківщину і заходив в Самарійське місто, і він проповідує про Ісуса Христа. Багато людей кається, і там є написано, покаявся один Симон, ворожбит. Чоловік, який ворожив людям, і з цього він мав великий прибуток, але почув вістку про Ісуса Христа, він, є написано, увірував і прийняв водне хрещення. Він став членом церкви. Але коли прийшли апостоли після Пилипа, і коли вони молилися, і руки клали на людей, які були в молитві, і написано, що Дух Святий сходив на людей. І цей чоловік побачив, і є написано, що він приніс гроші і дав учням, і каже, дайте мені таку владу, що на кого я положу руки, щоб він приймав Святого Духа. Брати і сестри, людина, яка прийняла водне хрещення, яка є членом церкви, але не була розкаяна, не була покаяна, вона не повністю прийняла Ісуса Христа в своє серце. І вона мала ціль, яку-то для того, щоб прийняти хрещення, щоб охреститися. І він мав ціль, щоб якось збагатитися і мати ось цей дар, щоб набути його в цьому житті і добре жити. Але ми читаємо, що апостоли не прийняли це. Апостоли навіть так різко йому сказали, не прийняли це. І каже, тобі немає місця в Царстві Божому, брати і сестри. Як так? Людина ходить в зібрання, людина прийняла водне хрещення, але він не має спадку в Царстві Божому. Чому? Ми можемо замічати сьогодні таку картину, де люди відходять від Ісуса Христа, де люди відходять від зібрань. Чому так воно відбувається? Я читаю місце Слова Божого, де апостол Павел пише до римлян, 8 глава, 35 по 39 вірші. Каже, хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчуюся, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, а не інше якесь створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Слава нашому Богу!
брати і сестри, немає такої тварини, немає такої сили, яка би сьогодні християнина могла би відлучити від любові Божої, яка є в Христі Ісусі. І тому хай Бог допоможе нам, щоб ми могли би бути вірні нашому Господу. Ми прочитали, де Іван Хреститель проповідував, і він говорив таке слово: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Брати і сестри, в чому потрібно покаятись? Чому сьогодні Слово Боже звучить до нас, щоб і нам, можливо, в чомусь треба покаятись? Коли браття готують людей до хрещення, вони їм говорять багато за покаяння. Багато говорять, що потрібно покаятись в яких-то гріхах. Потрібно покаятись в яких-то справах, в яких-то ділах. І ми читаємо Слово Боже, де Ісус Христос сказав, каже, хто увірує і ухреститься, спасенний буде, а хто не увірує, буде осуджений. Часто буває, коли до нас, служителів, підходять люди, або навіть проходять термін навчання, класи беруть до водного хрещення, і в кінці йому служителя кажуть: ти не можеш прийняти водне хрещення, тому що ти ще не готовий. Я пригадую, одного разу до мене підійшов один молодий юнак, він не з нашої церкви, і він каже: я хочу у вашій церкві прийняти святе водне хрещення. Я йому кажу: добре, ходи на класи, в нас є класи, а там ми побачимо. Але дай мені телефон до твоїх батьків. Я перезвоню до твоїх батьків. Він мені дав телефон. Я дзвоню, підняла трубку його мама, і я їй представився, хто я є, і кажу: ваш син хоче прийняти в нашій церкві святе водне хрещення. А вона каже: брат, я дуже рада. І мені нема різниці, в якій церкві він буде приймати, тільки лише би нашої увірування. Але я вам хочу сказати, що в нього нема покаяння. Він хоче того, тому що ми це хочемо. Тому що ми говоримо йому, що тобі треба прийняти водне хрещення. Тобі треба стати членом церкви. І він, щоб зробити нам удовольствие, він хоче це зробити. Але в ньому нема покаяння. Я не знаю, як ви поступите, але я вам кажу так, як воно є. І коли я другий раз з ним зустрівся, я йому кажу: брат, я говорив з твоїми батьками, і так твої батьки кажуть. А він каже: ви знаєте, вони правду кажуть. Вони правду кажуть. Я хотів це зробити раді них. Але всередині в мене нема переродження, в мене нема покаяння. І тому то вибачте, якщо я буду мати той час, я прийду і прийму це хрещення. І я благословив його. Я б хотів би, щоб ти зрозумів би, що не знаєш ти завтрашнього дня, що воно може бути, тому що Бог сьогодні говорить до тебе, що тобі потрібно зробити рішення, брати і сестри. І тому то хай Бог на цьому благословить. Людина, яка приймає хрещення, но вона не є перероджена, вона не є покаяна. Вона два рази себе обманює. Перше, це те, що вона не пережила особистої зустрічі з Ісусом Христом. А друге, то, що вона не покаялась, то, що вона не розкаялась. Вона просто пішла, як колись одна жінка сказала: я йду для того, щоб іскупатись. Брати і сестри, водне хрещення – воно є щось велике. Ісус Христос, коли приймав водне хрещення, хіба для нього треба було приймати хрещення Син Божий, який прийшов на цю землю? Хіба важливо було йому приймати хрещення? Но він сказав, і Іван не допускав його. Іван зрозумів, що це є Син Божий, і він не допускав його. Але Ісус Христос каже: допусти. Допусти це тепер, тому що так годиться, щоб нам виконати усяку правду. І тому-то прийняти водне хрещення, це не означає, що ми вже будемо в Царстві Небесному. Брати і сестри, водне хрещення прийняти, це ми обітністю складаємо Богові служити доброї совісті.
І Бог провіряє нас на протязі нашого життя, як ми виконуємо ось цю обітницю. І тому то Іван каже: покайтесь, бо Царство Боже наблизилось. Що ж таке покаяння, брати і сестри? Ви знаєте, коли сьогодні віруючій людині звернути увагу і сказати: слухай, брат, сестра, тобі треба покаятись, людина обідеться. Як так? Я віруючий. Я ходжу в зібрання, а ти мені кажеш, що мені треба покаятись. Може, тобі треба покаятись. Але Слово Боже нас чогось учить. І коли навіть буває проповідники, які проповідують з тої кафедри, і мені не раз говорили, і кажуть: слухай, ну що ти там рубаєш із-за кафедри? Ну що ти так рубаєш про гріх? Ну, можна якось трошки легенько, ну, якось так угли згладити. Ну, можна якось. Ну, для чого рубати так? Хочу сказати, брати і сестри, гріх треба рубати. І його треба відрубати в корені. Якщо ми його не відрубаємо в корені, якщо ми його пригладимо, якщо ми його загладимо, він знову відросте. Но гріх треба відрубати в корені. І гріх має бути названий гріхом. Кажуть сьогодні, не треба називати гріхом. Можна сказати хвороба, можна сказати залежність, можна сказати депресія, можна сказати, ну, неуважність проявив. Ну, якось брат, сестра, ну, щось так, ну, ти війди в його положення. Брати і сестри, гріх є гріх, і його в корні треба відрубувати, і його в корні треба знищити для того, щоб Царство Боже було б в нас. Коли там буде залишок ось цього корня, то не може бути Царство Боже в нас. Ми можемо ходити в зібрання, ми можемо бути членами церкви, ми можемо співати в хорі і проповідувати. Ну, коли корінь там є в нашому серці, Царства Божого немає в нас. А Ісус Христос свого часу фарисеям сказав, що Царство Боже всередині вас. Алілуя! Слава нашому Богу! Ви знаєте, коли ми маємо гнуяка якогось десь, особливо ми коли були малі, я пам'ятаю, нас дуже обсідали черяки. І черяк – це він дуже болючий такий прищик, який дуже вліє. І дуже від цього всього болить все тіло. Я пригадую, колись, як я був в армії, і друг, який ми разом спали рядом, він був з Калінграда, хороший хлопець, такий він невіруючий був. Але я пригадую, його дуже обсідали черяки. Він просто болів тими черяками. І одного разу він мав великий черяк ззаду на нозі високо тут. І ми так в крузі стоїмо. Він не міг ходити, він не ходив ні на які заняття. Він в санчасть і на ліжку єді переходжувався. Він не міг просто ходити. Мені жалко його було. І ми так стоїмо. І один хлопець підходить ззаду і так різко ногою його копає. І він сів. Зразу сів, крикнув сильно і сів. І я прийшов до того хлопця, взяв його за ремень і кажу: що ти йому зробив? Нащо ти так поступив? В нього ж там черак є. А він каже: Фьодор, я не знав. Ізвини, я не знав. Але той хлопець каже: Ніколай, спасибо тобі. Мені очень хорошо. Брати і сестри, для того, щоб ось цього черв'яка позбутися, потрібно було виняти корінь з нього. Коли, можливо, видушили ми, і там вийшло оце все нехороше, але корінь остався, він знову буде там робити біду. Він знову буде нам наривати і робити проблему. Ще гірше буде то, що було перше. І те саме гріх. Коли ми його не відрубаємо, гріх буде робити свою роботу. Часом люди сьогодні кажуть: ну ж я не вбив нікого, я не вкрав, я нікого не спалив, я ніде в блуді не був. Брати і сестри, це не тільки є гріхи, а злоба, а ненависть, а не любов до брата свого. А всяке гордість, а всяке таке, ви знаєте, вроді би воно маленьке, але як воно сьогодні впливає на народ Божий?
Як сьогодні впливає воно на церкву Божу, коли ось цей прищик, він є десь в нас на руці, болить все тіло страдає. Коли сьогодні одна людина в церкві Божій, член тіла Господнього, і він є сьогодні хворий в грісі, все тіло страдає. І по тій причині ми сьогодні молимося і кажемо, чому духовний стан у нас такий низький, чому сьогодні прориву нема, чому сьогодні благодать Божа не наповняє, тому що в грісі ми живемо, брати і сестри, і ось цей корінь, він там є, він схований. Зверха може гладенько, все добре, але там є корінь гріха, і його треба відрубати. Хай Бог нас цьому допоможе. Коли ми дивимось в Старий Завіт на Адама і Єву. І можна було би сказати, а що ж таке згрішили вони велике? Ну подумаєш, Бог сказав, не беріть ось цього дерева. Ну вони взяли яблуко, скуштували. Що ж таке велике зробив Адам і Єва? Брати і сестри, правда, що ж таке велике зробили? Ну вони нарушили волю Божу. От самий гріх, який в них був. Не то, що вони зірвали дерево, ні. То є яблуко. Але то, що вони не виконали волі Божої і нарушена воля Божа була. Сьогодні багато є слова Божого, яке нам говорить, що нам, християнам, не треба цього робити. Нам воля Божа заперечує це робити. Но ми робимо, брати і сестри, і не задумуємось, що ми нарушуємо волю Божу. Ми переходимо в закони Божі. І нам кажеться, що все хорошо і все добре. Адам і Єва теж з'їли. І теж їм було добре. Но до часу, коли Бог не запитав і не покликав їх, хай Бог нам допоможе. І тому то апостол Павло до римлян пише і каже, тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте тіла ваші в жертву, живу і святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Ви знаєте, що не тільки наш дух повинен бути з Господом, але наше тіло, воно повинно бути віддати в жертву Господу. І новий перевод, він дуже гарно говорить і каже, не живіть за мірками цього світу, а віддайте себе в розпорядження Богу, щоб виконати волю Божу. Для того, щоб виконати волю Божу, ми повинні повністю предоставити себе Господу. Як я вже сказав, що фарисеї колись свого часу сказали, запитали Ісуса Христа, і він дав їм відповідь, що царство Боже всередині вас. Є така книжка «Чотири духовних закона», я колись її давніше вже читав, і там описує про людину або трон її серця, що на троні серця людини часто сидить своє «я». Часто, і воно так є, ви знаєте, коли ми так вникнемо правильно в суть свою, то ми побачимо, що на троні нашого серця сидить своє «я». Я хочу йду, наприклад, в зібрання, хочу не йду. Я хочу читаю Слово Боже, хочу не читаю. Я хочу розказую вірш, хочу не розказую. Хочу проповідую, хочу не проповідую. Я що хочу, я і це роблю. Я такий маленький собі божок. Но коли ми каємось, коли ми розуміємо, що ми залежні від Бога, що ми обіцяємо Богу служити в чистій і добрій совісті, то ми з'ясуваємо своє «я». І на троні нашого серця сидить Ісус Христос. І як Слово Боже каже, що не я вже живу, а живе в мені Ісус Христос. Брати і сестри, і це важливо сьогодні до нас. І от чому Іван Хреститель каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І від днів Івана Хрестителя, і сьогоднішній день Царство Боже набагато ближче до нас, як було за тих часів.
І тому то Слово Боже нас призиває, щоб ми покаялися. І тому то, як би хотілося, щоб ми провірили, чи сьогодні на троні мого серця сидить мій божок, своє я, чи сидить Ісус Христос. Якщо я виходжу сюди співати, і ви знаєте, а моя одежа не є така аж то християнська, ми це розуміємо, це є факт, а я співаю, скажіть мені, кому слава йде? Народ дивиться, і народ не слухає тої пісні, а дивиться на ту одіж. І народ в думці своїй обмовляє цю одежу. І слави нема Богу ані чуть. Людина вийшла, щоб зробити славу собі. Одного разу я зачитав таку замітку, де одна дівчина прийшла додому після зібрання і до мами каже: «Мамо, як ми сьогодні співали?» А мама каже: «Дуже гарно хор співав. Хай вас Бог благословить». А вона каже: «Ні, мамо, ти зле слухала. То я співала, а хор підспівував». Брати і сестри, коли ми славу приписуємо собі, но не Богу, ми не отримуємо навіть Царства Небесного. Вибачте мені, але так я розумію по Писанню. Ми можемо трудитися, ми можемо ходити в зібрання, але коли ми славу, та, що належить Богу, приписуємо собі, але не Господу, і ми виходимо сюди для того, щоб сказати проповідь краще Антона, як Антон говорив, щоб я вийшов сюди, то слава не мені, не Богові, а слава буде мені. От бач, я краще сказав. Брати і сестри, ми повинні бути християнами, як Слово Боже каже, випереджуйте один одного пошаною. Брат сказав, брат заспівав, хай тебе Бог благословить. Але то ж не так. А то ж хочеться, як він гарно або вона заспівала, прийти сказати, щось там знайти. А от і так, там щось трошки було не так. Ну все було хорошо, а трошки не так. Ви знаєте, і тому-то я би хотів, щоб ми зрозуміли, в чому нам, християнам, сьогодні треба каятись. Ми не вбили, ми не згрішили, ми не зблудили, ми не ще щось. Але нам треба покаятись в наших осудженнях один одного. Скільки сьогодні є осуджень, де ми осуджуємо несправедливо, не знавши правди і істини один одного. І кажемо: «А він такий, а вона така, а він сякий». Брати і сестри, це є гріх і не який будь гріх. І це питання стоїть, чи ми будемо в Царстві Божому. Бог, за Слово Боже, нам заперечує осуджувати один одного. Там виставили на сайт Шевченка, де він говорить. І за осудження, за все він говорить, правда? І правильно він там говорить. І дав би Бог, щоб ми взяли це до серця, що неправильно є речі, які ми поступаємо. А ми християни, а ми є діти Божі, а ми є члени тіла Господа Ісуса Христа. Мене болить той палець. Він же так мене не болить, але я мав дві операції, ви знаєте, і він мені не працює так, як треба. Но він мені мішає всій руці. Я сили такої не маю, і він мені не є такий, він мені мішає, і на все тіло він мені відображається. Я його відчуваю всім тілом. Якщо гріх є, десь в когось щось відображається на все тіло. Все тіло Господа Ісуса Христа страдає. Церква Ісуса Христа страдає. От чому Ісус Христос сказав до Отця Небесного, от він каже, молився і каже: «Отче, прошу тебе, щоб вони були єдині, як ми з тобою єдині». Так говорив Ісус Христос. Церква Ісуса Христа, вона повинна бути єдина. Коли між чоловіком і жінкою є єдинство, є правильне відношення і розуміння, і діти будуть благословені, і діти будуть щасливі і радісні. Но коли між чоловіком і жінкою є ось ці розділення, діти це бачать і на них впливає.
І воно сіється, можливо, в 30, 60 і в 100 раз. Як важливо сьогодні, брати і сестри, щоб ми могли би покаятись цьому. Щоб ми могли би прийти до нашого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос молиться до Отця і каже, я прославив Тебе, Отче, чим? Я виконав те діло, яке Ти мені доручив. Брат і сестра, чи ти сьогодні впевнений можеш сказати словами Ісуса Христа? Ісус, я виконав це діло, яке Ти мені доручив. А можливо, ми виконуємо те діло, яке нам не доручено сьогодні. І ми кажемо, ох, як я йому дав, ох, як я йому дав, і правильно я йому дав. Ви знаєте, брати і сестри, Бог не тішиться з того, що ти йому дав. Бог не торжествує, Христос плаче за те, що ти йому дав. Але сьогодні сатана, він тішиться з того, тому що брат там плаче, сестра там, можливо, плаче. Да, можливо, неправильно поступив, але ти з ним ще гірше поступив. Тому що ти наказав його, ти облічив його, ти нагрубіянив йому. А він там мучиться. Не досить те, що він зробив. Йому обідно і тяжко, що він зробив. А ти замість того, щоб підняти брата, ти ще більше в глибину рва його закопав. І сьогодні Христос багато плаче над такими людьми. Брати і сестри, Бог сьогодні хоче, щоб ми покаялись ось в цих, як ми їх називаємо, маленьких грішках, ось в цих корнях, які сьогодні десь там затаєні в наших серцях. І про це, можливо, не знають рідні і близькі, можливо, не знають служителя, але ти сьогодні знаєш, що корінь гріха сьогодні є в твоєму серці. І ти не можеш покаятись, і тебе тягне до чогось, і ти звершаєш, яке діло, яке, можливо, і неприємно совісті твоєї, ти йдеш проти тієї совісті і робиш це діло, тому що там корінь є, викорінити його треба. Брати і сестри, ми будемо йти на молитву до нашого Господа Ісуса Христа. Я би хотів би, щоб це слово сьогодні, воно впало глибоко в наше серце. Я не хотів би нікого рубати. Я би не хотів би сьогодні нікого обідити. Але я хотів би сказати, щоб наше серце, на троні нашого серця жив би Ісус Христос. Алілуя! Щоб наше серце було наповнене миром божественним. Ми читаємо, коли ми читаємо плоди Духа до Галатів, і написано любов, радість і мир. Я би хотів би ось цих три плода, які є перші там ідуть, щоб вони сьогодні були б в нашому серці. Царство Боже, не піща і пиття, но мир, праведність і радість в Святому Духі. Це є Царство Боже. Хай Бог благословить сьогодні кожного із нас, щоб Царство Боже всередині нас було. Вибачайте один одного, прощайте один одного, будьте милостиві один до одного, тому що життя скоро проходить, і нам треба буде стати перед Господом. А можливо, завтра комусь із нас треба буде предстати, а я з братом непримирений, а з сестрою непримирений, а я чомусь ношу обіду, і вже довший час. Чому, брати і сестри? Чому? Тому що немає Царства Божого всередині мене, не в брата того, а в мене всередині. Якби було б Царство Боже всередині мене, я би поступив би, як Ісус Христос. Плювали на нього, з нього здівалися, з нього насміхалися, а він молиться, прости їм, бо не знають, що чинять вони. Хай Бог допоможе сьогодні нам мати Дух Ісуса Христа в своєму серці. Хай би сьогодні цей божок, який є на троні нашого серця, був би він сьогодні удалений з нас. Хай би сьогодні Божа милість і Божа чистота прийде в народ Божий, і церква Божа підніметься на вищий п'єдестал Божої благодаті, тому що Господь є з нами. Алілуя! І він сказав, я не покину вас, я вас не оставлю. Можливо, буду надсміхатися над тобою, можливо, будуть і здіватися над тобою, але тебе не оставить Господь, тому що рука Божа над народом його. Алілуя! Хай Бог нас благословить. Йдемо на молитву і молимось до Господа. Амінь. Алілуя! Слава!
знайду. Духом ти бере, о, шлях важкий, що йдеш, тяжкі моменти у житті, сил Божий ти знайдеш. Ти знаєш дні в житті мої, думки всі знаєш ти. Молитві я до тебе йду, допоміч тільки ти. Віддані серця і туди, до тебе, Боже, йду. Хоч чуєш, знаю, ти мене, тобі я сил знайду. Сестри, слава нашому Господу!